До інших тем. Орендовані автобуси та брак коштів. На транспортній комісії міськради 11 липня обговорили перспективи розвитку Миколаївелектротрансу та можливість створення нового комунального підприємства, в підпорядкуванні котрого знаходитимуться взяті в лізинг автобуси для обслуговування віддалених районів міста. Одним з питань порядку денного на комісії значився розгляд програми розвитку, зокрема, комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Документ розраховано на 18-22 роки, та закладені в ньому цифри викликали здивування в Сергія Ісакова. Вчора закінчився бюджетний процес розподілення грошей, які у нас були по состоянию на вчорашнє число. Цей процес закінчився. Ніяких грошей більше в бюджеті немає. Вы предусматриваете в этой программе на 2018 год 203 миллиона денег на финансирование этой программы на 2018 год. Скажите, пожалуйста, откуда вы их возьмете? И это всего лишь навсего заложено на эксплуатацию. Ни о каком развитии в этом бюджете речи нет. А подвижной состав старится, все остальное приходит в негодность. Мы фактически живем на остатках социалистического строя. Так дальше жить нельзя. И если мы сейчас не примем эту программу, мы опять провалим этот год. Ще більш емоційно відреагував на критику голова комісії та за сумісництвом нинішній директор Миколаївелектротрансу Володимир Євтушенко. Я сегодня попал в Миколаївелектротранс, я ужаснулся тем состоянием, в котором находится это предприятие. Ужаснулся. Потому что годами, 30-летними там никто ничего не делал. Ни копейки не вкладывал в это развитие этого предприятия. Ни копейки! Принимайте программу. Это не только предприятие Евтушенко. Это предприятие города. И то, что водили нам сидеть без зарплаты, извините меня, без социального пакета, это кто? Кто виноват в этом? Хто в цьому виноват? Не оминули в розмові і перспективи купівлі нових автобусів. Від початку йшлося про те, що їх на баланс візьме «Миколаївелектротранс». Та днями міський голова озвучив плани щодо створення спеціалізованого комунального підприємства. Наразі транспортне управління розглядає комерційні пропозиції державних банків щодо лізингу та приглядається до моделей автобусів, що могли б бути придбані для обслуговування віддалених районів міста. МАЗ, «Електрон», ЗАЗ и БАСМОТР. То есть мы выбрали из каталога два вида транспорта, можно посмотреть. Это средние вместимости, которые до 12 метров, это МАЗ-103. И те, которые были предложения, МАЗ-206. Сколько метров? Это 9-метровые. Все технические параметры нам пришли. Здесь получается 25 сидячих, 45 стоять. Здесь в том тоже 33 сидячих, 90 максимально. Усі представлені моделі – автобуси середньої місткості. Це дуже не сподобалося членам профільної комісії. Позаяк від початку вони наполягали на придбанні лише транспортних засобів, що зможуть перевозити максимальну кількість пасажирів. Наразі ж депутати прийняли інформацію до відома та чекають на рішення міської влади, які саме автобуси та за допомогою якого з державних банків незабаром курсуватимуть на маршрутах міста.